Тіла 7 українських десантників виявили в Шахтарську на Донеччині. Про знахідку повідомили представники місії «Народна пам'ять», яка розшукує загиблих вояків. Чи вдасться вивезти тіла, невідомо, адже Шахтарськ контролюють терористи. В РНБО заявляють, бойовики продовжують отримувати військову підмогу з Росії. З території Російської Федерації продовжується заїзд в Луганську область найманців, які пройшли підготовку в навчальному центрі Головного розвідувального управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, які знаходяться в Ростові-на-Дону. За оперативними даними, тільки за останні 2 доби на територію України зайшло близько 40 автобусів з найманцями. Також вчора вночі з території Російської Федерації в Україну в районі Успенки Донецької області зайшла колона військової техніки кількістю приблизно 30 одиниць. Вона прослідувала в напрямку населеного пункту Комсомольське. Рух цієї колони відслідковується.